Привет, друзья! Сегодня мы снимаем интервью с группой Сен-Тропе. А как правильно нормальные пацаны ставят пальцы? Смотря что ты хочешь показать. Если его почня, то... А давай сейчас будет маленькое задание. Если кутлева, то так. Кутлева. Кутлева, да? Козельщина, глобина. Мело радове. Опа. А як виглядає респект у опошні? Опошні? Отак. Итак, привет, пацаны. Здорово. Здорово. Що зараз відбувається у житті групи Сен-Тропе і чому ця група приїхала у славне місто Кременчук? Нас позвали, короче, за бабло виступати. Звісно, що ми приїхали. А скільки коштує от запросити гурт Сен-Тропе на якесь... На якесь дійство, на свято чи на вечірку на круту. Таке, що не обсуждаються в ефірі. Два літри молока, там кілограм свініни, в принципі, якби вже можна балакати. Головне, щоб покормили. А хто є секс-символом, до кого хочеться отак от у телевізорі отак от помацати трошки, коли ви дивитесь телек? Макс Борське. А є у задумах записати з якоюсь зіркою альбом або якусь пісню от Сен-Тропе і Лепс, Сен-Тропе і хтось? Лепс. Ну Лепс це не то, що там опошня, це Лепс. А Лепс це Григорій Лепс, ні? Фігня? Він же якийсь не наш, короче. Ми тільки з нашими пишемо фіти таке, з ким ми можемо записати? Так, ну хто б не знав, з ким буде вигодно. Може, з Ванькою Дорном, там це, в принципі, можна. Ну, ми не пишемо фіти за бобки. А скільки зараз нараховується хітів у гурту Сен-Тропе? Чи є альбом? Чи вийшло якесь нове відео? Чи є платиновий диск? Чи вставив хтось золоті зуби? У нас вийшов якраз кліп, якраз для вас, для Кременчуга, щоб виступити. Називається «Як не зноєш». Не зноєш. То це тільки вчора вийшов, сьогодні вже є там репости, там лайки, всі діла. На ютубові вже є. Да. А чи часто дівчата не пускають вас на сцену? От ви йдете, усі такі, ні, візьми мене, забий на сцену, пішли зі мною. Ну, дівчата, це якби буває, що корова не пуска, там затуля прохід, а якби, щоб такої не було. Йдеш свиню покормити, а корова застряла в сараї. Ні, ти йдеш свиней кормити, а корова така дивиться на тебе, така ні-ні-ні, опять затуляє прохід. Таке було. Ну, корова ж травоядна, вони ж свиньми різну їду їдять. Да. Добре. А скільки максимальна кількість людей, яка приходила до вас на концерт? Це виступали на Олімпійському, на День Незалежності. То, мать, чоловік було 40, точно було. А взагалі ми чемпіони, чесно кажучи. Там є там, да, версії WBC, WBO, а ми по версії WBK чемпіони, да. Щоб знову. А кого з гурту Сен-Тропе найбільша рука? Найбільша рука? Ну, біцепс. Ось я його бачу, а твій ні. Турнікмен. То в нього такий вкочаний біцепс. Це стероїди, крутяться, молоко там таке домашнє, якби там свинина, коротше. А в мене таке, наче передпляччя прокочене, бо я це буває з колодязя за воду витягну і буває нести аж через пів села, щоб вилити, кури, щоб попили. То в мене оце вкочене передпляччя, це таке. Який бренд телефонів обирає Сен-Тропе? Ну, чесно, мені лучше iPhone на 3 сімки. Це дуже вдобно, якби ставить собі Live, Kyiv Store і Vodafone. Женько вибирає, допустим, Nokia. Ну, це таке. Nokia N78. Камера. І рік народження, так? Карл Цойс камера, 3,2 мегапікселі. Добре, часи. Часи. Якої марки носить Сен-Тропе? Present and Definite Past. Чи що? А чим може похвалитися гурт Сен-Тропе у кінці року, що ось у цьому році ми це змогли зробити? Чим я можу похвалитися? Ну це треба в баню йти. Я кожен рік там хвалююсь. Скільки максимально дівчат ви колись збирали в бані? Валя, Ілонка, Анжелка, Сюзанна. 5. Яка найпопулярніша пісня гурту Сен-Тропе в інтернеті? Скільки максимально переглядів? Ну це, мать, у Селові, короче, трек. Там є, скільки там просмотрів?
200 тисяч у одного чувака, у іншого 50, а у іншого 100. Разні чуваки виставляли на Ютуб. А в місті це десь... Перерахувати, то 250 і 100, ну там багато, так? Да? 210 виходить. Більше, може трохи. Які ще таланти є у солістів гурту Сен-Тропе? Можливо, хтось грає на якихось музичних інструментах. Жека брейк-донсер. Бі-бої в деконці. Реально, там гелік, там всі діло. Це... А були якісь змагання із брейк-дансу? Ну так, да, бі-бой деконки було, типа. Хто гелік довше прокрутив, той виграв. Я виграв 3 літри самогону. Ти один змагався чи ні? Жека стояв на голові, там це більше 2 хвилин, коротше. Вже кров поступала до мозку, коротше, і це. Це перший раз, коли кров поступала до мозку, так? Це він типу нас гонить, чи що? Сказав. Зараз буде бійка міста із селом, то я так скромніше сяду. А як виглядає типічний фанат гурту Сен-Тропе? Зніми його крупно. Останній раз зніми мене, дівчонка. Типічний фанат — якась тепешка з диканки. Тепешка з диканки? Що таке тепешка? Таня Петрова. А чи є бажання знятися в кіно або в якійсь телевізійній передачі? Ми точно знімемо кіно, але це буде жорстик, щоб це було цікаво. Може, типа там як сверхъестественне, щось таке, короче. Типа... Или чужой. Якщо чесно, мені дзвонив Ді Копріо, кого мать буде знімати Тектонік 2 у нас на... Тектонік 2? Тектонік 2 на Сурі буде знімати. Ну там може буде і Тектонік 2, це фіг його знає, якби. А як от звичайний день репера з Сен-Тропе проходить? Що робиться з утра, що потім? Я, коротше, проснувся і якби далі рішуєш якісь діло. Тьолки, точки. Клуби, мані. Що хочеться сказати глядачам, які зараз дивляться і десь у дорозі хочуть, щоб ви їх зарядили якоюсь енергією? Окей, okay. We wish you good luck. Be yourself very і good. І успіхів у навчанні. See you later, happy new year. And else. Go to Opochnya, it's very beautiful place, you know. There are many pigs, cows, and educations, and other beautiful animals. Okay. Чи чувак пішов у політику вже? Міністр аграрної політики. А чи не хоче гурт Сен-Тропе піти у політику? Десь стати якимось бургомістром якоїсь малесенької зони? Нам предлагали, там якби... Кажуть, що нема що толком красти, тому якби ми не пішли. Так що таке. Просто у нас і так условний, ми там крали алюміній, бували з магазину, у нас условний 5 год. Тобто ми вирішили не влазити в такі діла, щоб... Якщо вже по чорнухі, так? Зараз не час для таких діл, якби реально. А чи є у когось з вас якийсь бізнес? Маленький, великий? Ну, Жека продає самогон, якби я там ганяю точки, там крадені москвичі особливо, там перебиваємо номера на кузові, коротше, на двіжку. Перекрошуємо. Ну, це таке, це хосл, як кажуть в Америці. Таке. Ще там буває це, у нас відкрили гараж в селові, буває хтось прийде москвичом, там встановлюємо гідравліку і закись азоту. Ресори там якісь там. Тюнинг, коротше, лоу-ройдер це робимо. Mm-hmm. Приїжджав екзибіт, каже, типу, треба прокачати якусь точку там, ну таке, ну якби це трудові будні, це таке. А що таке от найфантастичніше колись вам на сцену кидали дівчата? Щось незвичне. Дільфіна. Я сам офігел, чесно. Знаєте, як буває бросати козу, а це дельфін. Скільки зараз пісень? Я вже забув. Пісень у активі Сен-Тропе. У нас більше в пасиві, чим в активі пісень. Тож... Якщо ти хочеш, щоб ця людина пішла в мери міста, зараз у нас все можливо. Давай придумаємо йому передвиборчу якусь програму. Кажи, я обіцяю... Я обіцяю... Все,
Все, знято. Все, ти мер, будеш балотуватися. А що сьогодні чекатиме на гостей, які прийшли на вечірку, де виступатиме Сен-Тропе? Так, коротше, буде жаро. У нас вкрали кілограм гречки, коли ми зайшли на який там район? Роківка. Роківка. Що це таке, я не знаю. Телефон вкрали, але нову, коротше. Кілограм гречки таке. Раківка – це як Гарлем у Нью-Йорку. Раківка. Зараз дві людини, яких немає в кадрі, хочуть сказати «What do you say about my mom?» Це якби як Комптон, да, типа таке в Нью-Йорку. Straight out of Роковка. Є. А яке останнє відео, до речі, знято? Я ж казав, це кліп називається «Як не знаєш». Там такі слова, типу «Як не знаєш, що одіть, шльопки під носки, не прогадаєш ти, як не знаєш, де відлить». «Де хочеш там і сходи, ти ж не в Кременчузі». Все тут.